Вітаю всіх, мене звати Вадим Мурований, на телеканалі «Вітер» нові правила. Сьогодні поговоримо про тему екології нашого міста, а конкретно про озеленення, що з ним відбувається, як воно відбувається, як ми до цього ставимося, ну і так далі. Перш за все представляю наших сьогоднішніх гостей: Олександр Брюховецький, начальник інспекції благоустрою Кропивницької міської ради, та Марія Боброва, кандидатка біологічних наук, доцентка Центрально-Українського державного університету. Дякую вам, що знайшли час. Перш за все, хочу показати вам результати нашого опитування, яке ми робили в наших соцмережах і на телеграм-каналі. Питання звучало так: головна причина проблем озеленення Кропивницького – а. байдужість містян, б. некомпетентність чиновників. Байдужістю містян називають той стан, який в нашому озелененні 30% опитуваних, а 70% кажуть, що все залежить від некомпетентності чиновників. Будь ласка, прокоментуйте ці цифри, а заодно і скажіть, як ви ставитесь, чи в нормальному стані, чи в ненормальному стані знаходиться ця екологічна проблема в нашому місті. Олександре. Ну, я вважаю, що косити бур'яни і траву необхідно, тому що ну, це дуже багато тут чинників. Ось, дивіться, зараз такий чинник вийшов. У парках, скверах дуже багато кліщів, тому що зими, ну, ми ж розуміємо, зими практично не було. Зараз дуже багато, якщо цієї трави б не було, їх би не так би було багато, розумієте? Вони б там, да, осередки там десь в листі там ховалися, а може б і подохли. А так, якщо траву ще залишати її, не косить, ну, я не, взагалі не розумію, як можна не косить траву. Добре, дійшла вона до свого росту, там, до певного, да, там, метр чи півтора, дивлячись від погоди. Засохла. Далі. От, далі, які дії? От, активісти, які, ну, якби за це голосують, щоб траву не косить. Далі, які от дії, на їхній погляд? Стоїть суха, да? Потім косить її, чи як? От, ну, хто мені може на це відповісти? От, хто? Я думав, тут активісти будуть, хтось з активістів буде. Активісти, да, до речі. Ну, от виросла вона до півметра, півтора може навіть вирости. Посохла, далі що? Які з неї дії? Але у нас є наукова точка зору. Марія. Ні, ну я далі тоді свою, якщо нема з ким. Дивіться, ну, хорошо. Якщо нема з ким, а я, а ні, Марія. Ні, ну, є ж, я думав, активісти ці, що доказують, активісти, що не треба косити. Ну, ви запрошували всіх. Виросла вона, засохла. Далі що? Косить її, попробуй її тоді вкосити, це перше. Друге, ну, ніхто ж не обезопасений чи як, щоб хтось кине бичок і далі що? Далі проблеми підуть другі, пожар буде. Ні, тут звичайно. Ми... По-часному, допустимо, де дерев'яні забори по приватному сектору, теж ще ж багато дерев'яних заборів, правильно, не всі ставлять пластикові. Ну, загориться далі. Ну, навіщо ці проблеми? І яка ж красота буде, якщо буде сухий бур'ян? Ви ж розумієте, це ж не тільки комунальні служби. Допустимо, комунальні покосять, навіть сухе, якщо б я так порозмишляю. А частний сектор скаже, ой, красота, не треба косити. То ми й не будемо, хай собі стоїть. І оце буде такий вигляд нашого міста, наших вулиць. Ну, як це так? Я не розумію. З наукової точки зору, Марія, скажіть, будь ласка. Ну, з наукової точки зору, дивіться, що ми маємо на увазі. Якщо це, наприклад, газон, так, який створений, спеціально створений, так, то його косити треба до певної висоти. От в законопроєкті прям прописано, що там до якої висоти, який тип газону треба косити. Наприклад, там той самий партерний газон, так, який перед нашими офіційними спорудами знаходиться, то до однієї висоти. Якщо це, наприклад, природній травостій, так, то його також, ну, от, треба, якщо це газон лучного типу, також до певної висоти. Це цих норм треба дотримуватися. А якщо ми кажемо взагалі викосити всю траву, яка знаходиться, ну це неправильно з екологічної точки зору. Чому? Ми порушуємо екосистему. Якщо ми її викошуємо, як у нас класично роблять, там практично в нуль викошуємо, то що ми робимо? Ми при цьому ґрунт втрачає велику кількість вологи. Відбувається вітрова ерозія. Потім оцей весь пил, весь ґрунт, він починає із дощами смиватися і відповідно, ну, псуватися верхній шар ґрунту, він вже перестає бути родючим. Якщо ви кажете, що хто винен, от стосовно опитування, так, 70% вину перекладають на владу, на чиновників, так, а 30% на містян. От дивлячись
на кому лежить відповідальність? Якщо, наприклад, до законодавства знову ж таки звернутися, то хто відповідає за, ну я умовно, мій приватний сектор? Я відповідаю за свій приватний сектор. І за те, який там буде порядок, так, також відповідаю я. Якщо я собі організувала природний травостій, там немає ніяких карантинних рослин, які загрожують там сусідам, яких є алергія на амброзію. Так, і якщо там немає рослин шкідливих, так, і це природні травості, можна ж підібрати так рослини, щоб вони не виростали до метра, як ви кажете, щоб вони були весь час зеленими. Принцип тієї самої ремонтантності з біологічної точки зору. Можна підібрати килимові рослини, які взагалі жодного разу не треба косити. Можна підібрати килимові, це означає 20 см висотою. Хвойні рослини, які ще вам будуть і користь приносити в вигляді фітонцидів. І хвойні рослини взагалі не підрізають практично, тільки санітарно, якщо там десь ну, підсохла там певна частинка. Але косити їх не треба. І ви собі і гарний декоративний вигляд зробите, і користь принесете. Тут винні абсолютно містяни, якщо вони свою ділянку не в змозі прибрати. То тут я розумію санітарну інспекцію, яка приходить і пише прямо, ну, я не скажу, що на заборах, але залишає повідомлення для містян, обов'язково приберіть свою ділянку, тому що буде вам штрафи. І треба їм тоді накладати штрафи. Бо ну, ситуація, тут у них амброзія, поряд живе дитинка, у якої алергія на амброзію, і що тоді робити? А якщо це, наприклад, ділянки, які під контролем ну, громадські ділянки, так? То тут, якби містяни не хотіли, вони не мають права доглядати за тими насадженнями, які знаходяться на отакі в громадських місцях, так? В громадському просторі. Вони навіть, якщо дуже грамотно з біологічної точки зору. От у нас, наприклад, на кафедрі викладалася дисципліна шкільне квітникарство, садівництво. Ми все розглядали, що там треба, як доглядати. І за газонами кожного типу. І от буде питання актуальне, як правильно формувати крону, обрізувати дерева, про ті травостоячі, там треба спалювати чи не спалювати. Але навіть вони з біологічної освіти не мають права прийти і робити якісь дії там в дендропарку, я умовно кажу, так? То тут повна відповідальність іде на органах влади. То дивіться, 70-30% тут і одних можна підтримати, і інших можна підтримати. Я взагалі вважаю, що, ну дивіться, якщо це свідомий громадянин, містянин, так? То він свою ділянку прибирає, якщо він, наприклад, бачить, що там в громадському місці десь щось, що його хвилює, наприклад, те саме покос трави, так його хвилює, або що її не покосило, або її занадто покосило, він має право звернутися до органів. То він сигналізує якраз так, пану Олександру, він правильно? Він має право на цю петицію, він має пане право на волевиявлення. А от скажіть, будь ласка, скільки народу звернулося зараз з приводу цієї, ви ж розумієте, з якого приводу ми зібрались? Бо є петиція про вандальне скошування ну, трави. Ну, пане вода зверталася. А хто ще? Ніхто. Два рази, по-моєму, вона зверталася, більш не пам'ятаю. Тільки вона жалілася. Ну, може, ще, я не пам'ятаю, але ж, ну... Ну, от ми зараз, дивіться, ми зараз зупинимося на цьому, те, що відбувається саме зараз за вікном. Незважаючи на те, наприклад, що біля Ковалівського мосту досі не косили траву, і там вона, ну, дійсно вже в пів метра отакенна. І в парку космонавтів, я там поряд живу, тому от нам кажуть, що ми будемо... І травити кліщів ми там будемо, бо в перелік місць, де це буде робитися, ввійшов цей парк. І я розумію, що ну, нам треба вияснити, що спочатку треба кліщів протруїти, потім косити траву. Чи навпаки це треба зробити? Оце я не розумію. Але давайте розберемося спочатку. У нас скошуванням трави, наскільки я розумію, займаються ЖЕКи? Конкретно ЖЕКи? Ну, ЖЕКи... Косять там, де на балансі їхні будинки, і прилеглі території, і комунальне підприємство Благоустрій. Благоустрій. Теж косить. Благоустрій має скосити біля Ковалівського мосту, так? От давайте просто так конкретно. Ну, там питання, де там, тому що там є ділянки роздані, на жаль. І там вже приватні мають власники займатися, так, правильно? Так, так. Ви інспектуєте, ви, ну, грубо кажучи, ви такий надзирательний орган за всім цим, правильно? Якщо ви реагуєте тільки, якщо щось не зроблено, правильно? Ну, так. У нас хто дає команду косити траву чи не косити? Міськрада? Який саме її відділ? Ну, хто там відповідає на це? Ну, головне управління житлово-комунального господарства. Це та, я вам зараз скажу, дивіться, на балансі ЖЕКів є будинки, да? Прилеглі території, вони зобов'язані косити. Це вони роблять. По, ну, коли вже трава підростає, там так. Більше 10 см, ну, 10 це так, це там умовно в правилах є таке, да. Але це згідно закону України про благоустрій написані ті правила. Отакий, отакий розмір іменно вказаний. Тому і правила так у нас. О.
Трес зеленого, колишня назва, комунальне підприємство «Благоустрій», колишня, бо тому що це більш трес зеленого господарства. Коли... А це просто дві ж начебто структури? Ні, це одна і та сама структура, просто перейменована. Ага. Зараз комунальне, ну я ж, щоб ви розуміли, це комунальне підприємство «Благоустрій». То вони, в них на балансі перший газон, от дивіться, по магістральних дорогах, вулицях, перший газон іде, трес зеленого господарства за ним. Вони листя прибирають із газонів, вони і косять, вони, ну... Слідку, ну це ті самі, що висаджують квіти. Висаджують квіти, да, висаджують там, де в деяких місцях. В них там декілька і є скверів, парків на балансі. А якщо це вже не на балансі, але воно ж все одно в місті, якби територія загального користування, територія, ну, територіальної громади, то тоді головне управління робить замовлення їм, то, допустимо, на той парк, чи сквер, чи ту територію, щоб покосили, і перераховуються вже кошти з міського бюджету. Посилаються завжди ті, хто займається цією роботою, ЖЕК, і, там, чиновники, які дають команду це робити або не робити, на правила утримання зелених насаджень у населених пунктах України від 2006 року. Все занотовано в мене. Від 2006 року. Я не знаю, чи щось змінилося чи ні, ну, я думаю, що трава росте так само. Але, скажіть, чи є якась, ну, норма, нормативи, інструкція, регламент цих робіт? Ну, наприклад, там, скільки треба за сезон покосити ту траву? Там, 3-6 разів. Якого, ну, хтось це вказує? Бо я ж так розумію, там, ЖЕК, умовно кажучи, Марія Іванна відкриває двері. Вася, пора косити траву. Коси є, да. Бензин купили, да. Вася, давай, йди. Отак воно відбувається. Цьому Васі хтось дає інструкцію? Як? Що? Ну, де можна? ЖЕК же ж і дає. А ЖЕКу хто дає інструкцію? От хтось, ну, у нас науковець і у нас спецінспекція. От ви слідкуєте, ну, за цим. Ну, є правила благоустрою для правильно. Цього. Якщо Вася щось порушив. От ми зібралися з того приводу, що комусь скосили клумбу. Заразом з травою прямо скосили тюльпани, скосили нарциси, бо тому, ну, Вася йому по барабану. Поліцію треба визивати на того Васю тоді. Він не своє скосив. Якщо це клумба зроблена, допустимо, магазином чи ким, ні, і вона узгоджена, вона ЖЕК. Територія. Як ви будете реагувати? От ЖЕК, да? Вася свою територію коси? Да. Ну, якщо свою коси, то ЖЕК відповідає за це. ЖЕК відповідає. Людина, яка в якій скосили цю клумбу, має написати на Васю. Так, якщо це ЖЕК, балансоутримач, яка людина може там бути ще? Ми ж балакаємо як. Хто балансоутримач? ЖЕК? Значить, ЖЕК має право, ну, люди, косити. А якщо люди посадили? А люди повинні були погодити із ЖЕКом, якщо навіть так. І взагалі, територія, виходить, територія загального користування це. Угу. Ніхто не має права там не садити, нічого робити. Розумієте? Не забори не які ставити, не садить. Може там, якщо согласують з ЖЕКом, там десь квіточки посадити біля будинку, ну це да, честь і фала. Ага, тобто я так собі розумію, що треба в ЖЕК написати, ну, заяву. До балансу утримувача. Не до ЖЕКа, бо тому що може балансу не, ну, я зрозумію. Може ОСББ, це в окремо стоящий будинок, і самі вони собі там... І для того, щоб зробити красиво біля свого будинку, ми часто знімаємо, ми завжди, ну, дякуємо цим людям, які роблять наше місто гарнішим, ну десь біля своїх будинків, от у нас і сьогодні буде сюжет з цього приводу. Але вони, виявляється, мають пройти якусь бюрократичну... Не бюрократичну, розумієте? Діло не бюрократичні. Є ж люди ж садять, допустимо, до, вони добре діло, але вони не знають, що там, може, мережі проходять. Тепло, вода, каналізація, може бути кабель. І, а що таке? Це ж воно, в будь-який момент може бути аварійна ситуація, і треба його розкопати. Ну, розкопають. І пошкодити треба буде. От для того треба з балансоутримувачем це узгодити. Може ми там садить багаторічні квіти, чи може тільки посіє там травичку якусь, щоб не було жалко хоча б для цього. Ну, розумієте? Марія, як якось ставитись так до такого погляду? Дивіться, тут і чи є оцей, перепрошую, питання було про регламент, ага, і нормативи якісь. Є. От в тому документі, який ви щойно озвучили, вони є. Я одразу думала так, коли ознайомлюсь з документом, зараз як знайду купу таких біологічних якихось помилок. Я почитала документ, шикарний документ. Там прописано, ну, не для науковця, не для біолога, для пересічного громадянина там основні правила прописані. І на якій відстані треба садити, і як
якщо є ті комунікації, що треба робити, і навіть на якій відстані дерева обкопувати, де не треба засаджувати тими самими травами, там в межах у того положення, тих правил, там навіть велика кількість біологічної частини і інструкцій міститься для пересічного громадянина. Там не може бути більше, тому що це не інструкція по вирощуванню рослин. Але навіть відкривши у той документ, можна вже досить такі грамотно сформувати і доглядати за цими насадженнями. Те, що ви кажете, Марія Івановна, треба косити траву чи не треба косити траву? Там норми прописані, якщо кожен вид травостою, скільки його треба косити. Коли вона швидко відновлюється, дивлячись, який вид трави. Просто я до чого веду? Якщо грамотно співпрацювати владі, містянам і, наприклад, у даному питанні, там людям, які мають сільськогосподарську, біологічну чи екологічну освіту, які б могли допомогти в цьому питанні, наприклад, сформувати там ті самі перелік рослин, які логічніше посадити і забути на деякий час про проблему косіння. Дивіться, скільки ми коштів витрачаємо на те, щоб заплатити людині, яка буде скошувати, на бензин, наприклад, якщо це дивлячись, яка це там мотокоса чи електрокоса. Тут можна навіть і економити, тут можна і естетичний вигляд, і оздоровчий вигляд, і оздоровча мета, що була досягнута, так? І навіть з економічної точки зору. Я не професіонал в економічній точки зору. Я не маю права туди лізти. Але ж, наприклад, представники влади і професіонали із юридичної, і, наприклад, там у вас в команді можуть бути представники, які з економічної точки зору це все обґрунтують. А ми, наприклад, з наукової, з біологічної, з екологічної. От тоді, коли працює команда, от тоді шикарний результат. Дивіться, навіть такий елементарний приклад. От взимку, що роблять комунальні служби, коли ожеледиться? Сіллю посипають, так? І переходимо на сіль, чому? Бо якщо це піском, то забруднення, так? А якщо задуматися, наприклад, з екологічної точки зору, сіль, то потім рослини, які поряд знаходяться, вони рости не будуть. В солоному розчині вони рости не будуть. От такі зовсім от дрібнички, якщо співпрацювати разом, то їх можна виправити і все. От там ті правила, їх не треба переписувати, їх треба тільки трішечки доповнити, щоб от при кожному такому процесі, у даному випадку, коли ми говоримо про озеленення, то щоб був фахівець із юридичної точки зору, так, який би, або з правової точки зору, який би це контролював, і там з біологічної, сільськогосподарської чи економічної точки зору, який би правильність цього процесу також, я не кажу, що там сам здійснював, хай він проведе навчання тих людей, буквально там, не знаю, якісь вступну бесіду, що косити треба або так і так, наприклад, або тут не треба косити, або тут треба косити. Щоб тут ще й питання такої екологічної свідомості і грамотності звучить. Це моя позиція. Екологічна свідомість і грамотність. Я думаю, що ми врешті-решт до цього дійдемо, тому що, дивіться, є петиція. Петиція зареєстрована 12 травня. Вона називається «Про заборону вандального викошування газонів». Я прошу, щоб ми показали вам відео автора цієї петиції Максима Парафілова. Будь-яка еволюція, вона розпочинається з того, що є якесь питання, яке треба ставити, і після цього вже буде якийсь рух в цей бік. Спил дерев, взагалі їх кількість. Я розумію, що у перспективі це шкодить здоров'ю. Плюс затишок, зелене місто, воно завжди краще. І навіть для мене було шоком те, що зараз є багато людей, які ні разу до цього не відвідували Кропивницький, і вони все одно вважають, що наше місто зелене. А для мене було шоком, тому що відвідуючи інші міста, я вважав, що вони зеленіші. Запит є, але наскільки я можу відстежити, саме поширення цієї інформації, воно узкоспеціалізоване. Маленький ексклюзивчик, те, що ця петиція створена за допомогою штучного інтелекту, ChatGPT, це не показник абсолютної якості і істини останньої інстанції, але це показник того, що це переважна думка всього інтернету. Третина сроку вже пройшла і менш третини голосів є. Розумію, що швидше за все результату не буде, але, наскільки я знаю, 3 роки тому вже була подібна петиція, і вона також не пройшла, але зараз вже результат кращий. Це крок вперед. Міста Європи вже переходять на це. Я не кажу, що треба відмовитись взагалі від її догляду. І не кажу, що треба якось там вкладати гроші там саме в штучні газони і таке інше. Треба знайти якийсь баланс, який буде задовольняти і суспільство, і нашу екосистему.
От дивіться, Максим створив петицію, і він посилається на минулорічну петицію. На даний момент 116 голосів, ну, на той момент, коли ми пишемо цю програму, з 450 всього зібрано. Це говорить про те, що все ж таки ті люди, які казали, що байдужість містян, 30%, має якусь вагу. Тому що, коли я дивлюся купу коментарів у Фейсбуці, там воювати всі, ого-го, вперед. Угу. А тут навіть петицію нема кому, ну, видається, підписати. Або катастрофа вже не така і страшна. От скажіть, саме ставлення містян. От Олександр каже, що не було звернень, крім Надії Палив. Ми виступ... в Фейсбуці писали до містян пояснення, роз'яснювали за це, що, ну, вибачте, але ж, якщо бур'ян не косить, ну... Всі розуміють, що бур'ян косити треба. Я пам'ятаю, як жінка написала, що у неї прямо під вікнами скосили тюльпани разом з, ну, просто разом з травостою. Ну, ми не знаємо. Ну, так і поліцію тоді таких. От, ми, а ви ж вже сказали, да. Зрозуміло, тут питання поліції. Якщо б до вас звернулися і сказали, що хтось неправильно покосив, які дії спецінспекції? От... Неправильно покосив? В якому плані? Ну, Вася із ЖЕКа неправильно покосив. Ну, те, що він каже, вандальне з кошиком. Ну, якщо буде, по-перше, я ж вам кажу, якщо це територія ЖЕКовська. От ЖЕКівську територію, але він скосив там, ну, до землі. Ну, то що? У вас є якісь критерії, де порушення, а де не порушення? Не вище 10 см, а то, що до землі скосив, ну, а що, ви от розумієте, з економічної точки зору, да, беремо. Вийшов Вася сьогодні, покосив, 5 см залишив, да? Через тиждень дощі пішли, через тиждень вже опять перевищив. Вася опять треба платити гроші на бензин. Ну, от ви з я розумію. З екологічної точки зору, ви 100% я з вами. А давайте трошки з економічної. Ще ж не той час, щоб тільки на це звертати увагу, розумієте? Час і на це треба звертати, обов'язково. Ну, а економічна точка зору. Пане ось в тому році, ви знаєте, що з паливом було? Так, да, позаростали то його. Тому що не було, вмісто того, щоб три рази, допустимо, косити, косили раз тільки. Я не про те питав. Чи є у вас якийсь критерій, нема, де ви розумієте, оце порушення, а оце, да, не порушення? Ну, да. Погодьтеся, да, що... Вище 10 см – це вже порушення, я ж вам сказав. Або, якщо... Ну, то під землю це нема такого. То вже... Немає такого будь-якому випадку. Так, нема, це нема. Я зрозумів. Не якщо правила там... благоустрою, не в законі про благоустрій. Якщо нема. Там, ну, умовна клумба, якщо там, ну, щось посаджено, він же бачить, що щось посаджено. Але якщо в нього в голові, та це наша земля, що ви тут не садили, я все одно покишу. Або навпаки, чи є критерії оцього визначення? Це він тільки у Васі в голові має бути. Ну, я умовного Васю, я перепрошую не ображатися на нас всіх Василів, будь ласка. Ну, він може бути Гена, Валера, хто завгодно. Але у людини оце в голові має бути. Йому воно подобається, він, напевне, ну, він би, ну, нормальна людина б не покосила тюльпани. Ну, ви стріляйте в мене, але ні. Навіть якщо це ЖЕКівська земля, і він представник ЖЕКу, такий... Не буде він косити, ну, на що ви це балакаєте? Такого не буде. Наоборот, хто висаджує біля свого будинку, навіть ЖЕКовські будинки є, виставляють, ну, як кращий будинок, щоб біля нього ухажують люди. Ну, хто це таке? Це може якийсь сусід, вона йому щось зробила, він її покосив. Розумієте, ну, ми оце з нічого якби робимо. Не буде ЖЕКовський працівник косити тюльпани там, де воно красиво, чи ще якісь квіти, розумієте? Ну, не буде цього робити. Вони навпаки за це борються, щоб красиво було. А де бур'яни, де це, то... Ну... Марія, я перепрошую, я просто хочу добитися. Я знаю і розумію, я співпрацював багато з попередниками на вашій посаді. І з Максютою, і з Івановим. І в хороших контактах були, і завжди висвітлювали їх діяльність. І, до речі, я вам кажу, що якщо є що показати, телефонуйте на телеканал «Вітер», ми все покажемо, якщо треба. Але... От я знаю, як можна покарати там домоволодіння. От він запустив отаку амброзію, я розумію, як ви покараєте. Як ви можете покарати? Чи є такий механізм? Угу. Якусь особу там при якійсь посаді? Або того ж Васю. От якщо він не прав... Є механізм? Чи ви повністю на боці міськради? Васю ми не будемо карати. Ми покараємо за це начальника ЖЕКа. Або головного інженера, або в крайньому разі майстра, який повинен Васі чітко дати інструкцію, де косить, що косить і все. Чи були колись такі прецеденти? Були. Були? Були.
карали посадових осіб, які неправильно існували. Ну, карає. Ми ж складаємо протоколи по факту, а передаємо на адміністративну комісію, а адміністративна комісія вже приймає рішення. Який штраф? Штраф від 850 до 1700 гривень на посадових осіб, тому адмінкомісія приймає рішення. Інспектори не можуть. Ми составили протокол. Ну, ви протокол, звичайно. Я от просто, чи є прецеденти такого? Є. Дуже часто. Так, супер. Тоді я думаю, що наші журналісти до вас якось звернуться. Я просто щоб ви нам десь таку, ну, наприклад, треба людям показати. Питань. Дивіться, просто треба правильно задокументувати, все це зробити. Да. Ось о, там скарга, ви подаєте її в спецінспекцію. Спецінспекція пише свій протокол, висновок, передали туди, а там давайте вже разом з нами проконтролюємо, як воно відбувається. Я даю вам зараз даю тут номер телефона свій з вайбером. Фотографію, адресу, якщо нема прив'язки адреси, напишіть адресу, от така-така територія непокошена. Або покошена вандально. Вандально, то ми таке не розглядаємо. Голосом більше... джигурди. Вандали. Ну, вандально є, да, заливаю там і разною ерундою, да, яку там... Щоб... Я хімічно спасибо. Ну, на це просто скажу. На це я теж хотів запитати. Є, знаєте, як є така народна прислів'я, наверное, що... Як? Доручи дурному Богу молиться. І Богу не помолиться, і лоб поб'є. Це те саме, розумієте, я хай вибачаю, хто там може візьме на свій адресу. Ні, я в общем. Ну, є такі, ну розумієте, ну це в усьому, не тільки в косінні бур'яна, в чому угодно це. Бачите, навіть Богу моляться, і то лоб б'ють, а не моляться. Так що ну, бачите, образно, я так сказав. Що... Прокоментуйте, будь ласка, ну і заодно ці гербіциди, які... Дивіться, є мінімум два нормативних документи, в одному, який ви озвучили, правила озеленення, там норми вказані, як треба косити, до якої висоти треба косити. І до якої там відстані треба обрізувати дерева, оці всі норми по озелененню вказані. За дерева це питання. А другий документ, якщо я з цифрами правильно скажу, це йде постанова 559 від 8 квітня 99-го року. Там штрафи за те, що, наприклад, от неправильна обрізка дерев. І штраф за вплоть до того, що, наприклад, обрізали більше на 10 сантиметрів, ніж це занормовано, бо рослина не може відновитися. До відновної здатності, більше, ніж відновна здатність. І там ціла купа, такий перелік про порушення, і напроти кожного переліка, щоб в 99-му році були оці штрафи встановлені. Там не маленькі були штрафи, але ж враховуючи, наприклад, той самий рівень долара, який був, так, інфляцію, то зараз ці штрафи, якщо цей документ оновити, підняти, то він вкупі в тандемі з першим документом про правила озеленення, от вони б два шикарно працювали. Тепер дивіться, якщо кожен рік звертається з однією тією самою проблемою, ту проблему її потім завертають, знову звертаються, завертають, то може треба якийсь альтернативний шлях вирішити, а не воювати. От ті самі активісти, так, ви очікували на активістів. Якщо активісти є, то можна ж їхню енергію направити на альтернативний шлях вирішення. Я працюю з молоддю. Молодь відкрита до цих альтернативних шляхів. От в цій петиції опираються також на штучний інтелект і те, що інтернет якби згенерував. Так? Зараз більшість країн Європи, вони вже на цьому альтернативному шляху. Як можна зекономити? Я розумію, що зараз війна і на, наприклад, те саме покошування можна там менше грошей витрачати, якщо косити рідше, косити більш радикальніше, так? Але якщо, ну, знову ж таки, повторююсь, в даному питанні замінити одні рослини на іншому. Раз, навіть не витратитися, а в межах тієї суми, яка була запланована на покос, замінити травостій. На наступний раз ви не будете витрачати на його покошування. Робоча сила, якщо є активісти, буде робоча сила. Це направити, обґрунтувати, підняти на рівень екологічної свідомості. Молодь готова, молодь точно буде на це відкликати. Альтернатива завжди є, а воювати, ну, можна довго-довго і при цьому лишатися на одному місці. Треба рухатися просто. Марія, запитайте, будь ласка, у своїх студентів, ну,
Якщо це можливо, скільки з них підписало цю петицію? Добре, тобто місце... добре, просто добре. Мені от цікаво. Добре. Скажіть, ну, я розумію, Олександре, що там 90% претензій не до вас, бо ви не тим. Ну, це не Олександр вирішує дещо якось. Звичайно. Він реагує на сигнали або сам проводить цю інспекцію, тому ми його і покликали. Мені дуже цікаво. Він на стороні більше громади, активістів чи там... чи тої чиновницької такої, ага, знаєте, ага, окремої частини населення. От мені дуже цікаво, наприклад, прозвучав сигнал, є петиція, є ще щось. Чи збиралася в міськраді з цього плану якась нарада з благоустроєм, з якимсь там з ЖКХ, хтось приділив цьому увагу, ну, грубо кажучи, сказав, слухайте, знову народ нами незадоволений, бо я впевнений, що вас би туди покликали. Чи було щось таке? Чи думає, ну, от міська рада реагує? Розумієте, я вам так скажу, я вже працюю немало там в інспекції з 2001-го, і то ви озвучили і Максюту, і Іванова, я їх знаю, і я працював до них ще. Угу. І був начальником колись в свій час, з 2004-го до 2007-го, а потім залишився в інспекції, ну, вже на заступнику, на посаді заступника. І дуже багато знаю активістів, які отак, ну, будемо так грубо, шашкою махають, от, угу, те можна зробити, те можна. І є такі, що потім працювали в міськвиконкомі. Ну, тому що багато мерів мінялось, багато команд мінялось. Угу. І коли от в опозиції команда та, і, ну, вони все поробили, але приходять до влади, коли бачать саме реалії, і вони нічого, я, ну, якщо пам'ятаєте Ярошенко Володимир Іванович, я завжди казав, Володимир Іванович, дуже хочеться, щоб ви прийшли мером і все так, як ви кажете, щоб отак ви критикуєте, самі, щоб ви зробили. Ну, на жаль, він не пройшов в мери. А що на жаль? Ну, для нього, на жаль, може. А може для городу, слава Богу, я ж не знаю. Ну, сталося, як сталося. Це я не буду коментувати, я не знаю. Ну, я просто кажу так, як... Просто він так все критикував в свій час на телебаченні. Я хотів би, щоб ми зараз подивилися, що думають містяни з приводу піднятої нами проблеми. Ще раз нагадаю, що питання звучало. Головна причина проблеми озеленення Кропивницького – байдужість містян або некомпетентність чиновників. Частково дивлячись, на якій території. Я знаю, що зараз в садочках неправильно обрізають дерева. Чи є проблеми? Ні, взагалі, прекрасний город, отличний город. Чесно кажучи, я, ну, можна було б трошки більше, але такої проблеми я не бачу. Треба, мабуть, владі щось робити для того, щоб заохочувати людей, озеленяти територію, можливо, навколо своїх будівель для початку, да, потім вже ширше. Некомпетентність влади. Так, друге. А чому там? Тому що люди готові все робити для того, щоб їх місто було найкраще, але коштів на це ніхто не виділяє, а люди не хочуть свої кратити. Ні, нема. Вам все подобається, да? Так? Озеленення міста? Начебто добре все. Владу можна роздивлятися як батьків, а населення як дітей. Тому влада має цим займатися. Якщо діти не виконують якісь свої обов'язки, то це батьки не навчили. Так я вважаю. Достатньо рослинності, дерева по вулицях, кущики, квіточки. Можливо, хотілося б більше зеленого бачити. Ну, город у нас дуже красивий. І, кстати, каштани у нас лучше, ніж в Києві. Некомпетентність влади, я так думаю. Потому что где я живу, рядом парк. Парк прекрасный, но ним очень редко кто-то занимается. Оце думають містяни. От вони так налаштовані. Так, я теж абсолютно люблю своє місто. Я, можливо, не помічаю там якихось речей. Хтось живе біля парку і тому для нього це актуально, хтось живе десь далі і тому він на це дивиться отак. Але все одно показово, що петицію не підписують. Дуже у мене і в сценарному плані наступним питанням це лежить. З травою зрозуміло. Треба контролювати, кому що належить. Я думаю, що все одно небайдужих містян треба підбадьорювати і казати, що ми з вами. Телеканал «Вітер» і інформаційна агенція CBN завжди готова відреагувати, тому будь ласка. Але ще один момент. Спилювання дерев, така ж сама буча, ну, я її і по-іншому не можу назвати, бо вона бурлила-бурлила, а потім стихла. Це оце наприкінці зими, там сезонне спилювання дерев.
було підписано договір. Я не знаю, я зараз Олександр розкаже, чи були скарги з цього приводу. Такий собі Віктор Романов займався у нас всім, ну, принаймні у дитячих садках, в інших комунальних установах, спилюванням дерев, зайвих гілок. Якась жіночка пожалілася, що суха гілка впала і чуть не поранила її дитину. Врешті-решт визнали, що він таки неправий, і наклали на нього штраф. Який штраф, не сказали, але адміністративна оця стаття, вона несе за собою накладання штрафу від 340 до 1360 гривень, а напиляв той дядько дерев тих, ну, я думаю, кілька самосвалів точно. Тому що домовилися з ним, що вони йому не платять, а він забирає свій гонорар дровами. От люди, які укладали цей договір, невже вони не розуміли, що він спиляє просто, ну, повністю, тому що це його гонорар? От скажіть мені, як можна до цього поставитися, Олександр? Ну, те, що ви озвучили, то наші інспектори склали протокол. Ну, навіть якщо це максимум там, 1360. Да, і там не тільки на нього склали, а й склали на посадову особу, на директора дитячого садка. Ну, це десь в одному дитячому садку відбулося. Його ж треба було покарати за всі дитячі садки, які він обкарнав, напевно. Дивіться, ми по факту склали там не один, не за один, по-моєму, там за три дитячих садка. Але ж ми ж не можемо перевищити свої повноваження, і комісія не може перевищити штрафи ці. Угу. Але ж там, по-моєму, займалася і екологічна інспекція, а вона підраховує там збитки за кожне дерево. От там уже більш суттєві штрафи виходять. Тому якщо його визнали винним і вони, то... Ну, а його винним визвали як? Прийшли, там дерево... Нема там дерева. Нема. Ну як, є, ну тільки ж... Ну, склали протокол. Марія. Хоча обрізка до... Допустимо, коли листя спало з дерев і до того, поки воно розпускається, дозволяється. Ну так приблизно... в нашій зоні десь із листопада і до березня місяця, десь до середини. Ну, ми всі обрізаємо дерева. Дивлячись, яка там весна, чи пізня, чи рання. Ну, до квітня місяця десь обично обрізають. От ми всі... Дозвіл ніяких не треба, але коли так по-вандальному, то ну, тут... Отут є таке, ну, так? Да? Марія, скажіть, будь ласка, ну, навіть з травою, яка щороку, її от пересіяв, і вона, да, якщо навіть зняли верхній шар ґрунту, можна посіяти, може щось і саме виросте. А дерева, от що треба мати в голові для того, щоб обпиляти, коли ти навіть розумієш, що воно не відновиться, і люди розуміють, що не відновиться? Я не знаю, що треба мати в голові. Це дуже сумна ситуація. Дивіться, якщо хтось очікує, що я скажу, о, не треба, треба лишити його в природньому стані, так як воно є, і не чіпати. Ні, я такого не скажу. Тому що є, наприклад, санітарна обрізка. Дійсно, коли сухі гілки, треба видаляти. Є формування крони. Коли ви хочете, щоб потім це дерево розрослося хаотично, треба спочатку, коли його саджають, то його треба правильно формувати крону. Якщо вже в спадок досталося вам дерево з неправильно сформованою кроною, то можна навіть і потім його, ну, обережно, але правильно сформувати, щоб йому не нашкодити. Дивіться, більшість дерев обрізали фактично до центрального стовбура. Так? При цьому місця зрізу ніяким садовим варом, нічим не дезінфікували, так воно і лишилось. Більшість дерев гине. Деякі думають, ой, вони пустять нові пагони, вони будуть зовсім гарні дерева, схожі на кущики. Вони пускають нові пагони, але потім більшість із них перетворюється на аварійні дерева. Чому? Нові пагони під гострим кутом. Це коли, наприклад, буревій, це перші гілки, які будуть зламані. Що ж ми тоді робимо? Ми тоді ще гірше з цього дерева, яке не загинуло, вижило, ми з нього зробили аварійне дерево. А потім, знову ж таки, будемо скаржитися на те, що ой, не такі дерева, неправильно обрізали і все. В цьому випадку, як і з травою теж, я просто починаю розуміти, що нам якимось чином, всім, треба більше якось знаходити порозуміння. Я не бачу від влади жодних реагувань на те, що там... Навіть якщо в Фейсбуці, навіть якщо є якісь там скарги або якісь петиції, ще щось. Для мене це було б серйозним сигналом. Я б запитав цих людей, я б ввів їх кудись, ну я не знаю, там якусь раду зібрав би. Колись там
ой, там нам перед сезоном треба різати дерева. Ну, в будь-якому випадку, можна було б, щоб з тим дядьком, який їх обрізає, ходив науковець. Ну, наприклад, не те, що ходив, а визначили аварійне дерево, прийшли і сказали там, нехай це не Вася, а Гріша буде. Гріша, ти ж дивися, подивися, о там. Ну, я так розумію. Бо він теж, я перепрошую, якщо людина зацікавлена в цьому, то він не буде думати, угу, що там, це його гонорар. І він його, цей гонорар, обробив, ну, заробив і зробив так, як там треба. Ж балансоутримач. Дитячий садок у цій території. Звичайно. Ну, на директора за це й склали протокол. От на директора, тому що директора не подумала про те, що... А ви кажете, не реагує. А чого ж не реагує? Ми реагуємо, де тільки якесь зауваження стосується нас, нашої компетенції, ми реагуємо. Олександр, я зараз не конкретно до вас. Так ми ж влада. Я маю на увазі оту владу. Орган міської влади, ну як? Ну, в тому числі. Але ви ж все одно... скоріше реагуєте, а не попереджаєте. А люди, які сидять в серйозних кабінетах, мають зрозуміти і попереджати все це. Зібратися до того, як обрізати, мені здається. Тут я з вами абсолютно до свободна. Того. Чому потім карати, але допускати у цього порушення, а не спочатку, наприклад, сезон обрізання дерев, так? Я вам доповім, чого це так случилося. Тому що, опять же, за економію коштів. Думали, дядю того наділи, там він за півдаром за ті дрова зробив. От і все, економія коштів просто йде, розумієте? І зробили, якби, одним ударом два зайці. Дітям не буде сухе гілля падати на голови, не буде ніякої цієї, бо тому що... Але потім впадуть гілки. Які не сухі, які відростуть. Ну, вони вже, як це, які відростуть, то ще не скоро упали. Там, ага, знаєте, там... Економія коштів, все, це і все, да, ми це розуміємо, але ж... Дивлячись на ці дерева, розумієте, ну, деякі з них просто не відростуть. Не відростуть, не відновляться. Ви, якщо пам'ятаєте, тут це ще було, Володимир Тихонович Погозаков був мером, теж обрізали каштани, і така буча була, таке, що тут не відростуть, засохнуть. Дивіться, всі відросли, краса. Так же само було ще, не до того, у дендропарки. То же саме. Пообрізали каштани, якщо пам'ятаєте. Ну, і в парку Перемоги. А ну, побачте, хоч один засох, та не один не засох. А скільки було, ну розумієте. Ну, дивіться. Є практичні бачення і практичне, коли воно з року в рік робиться, оце все, і косіння трави, і обрізка підприємством комунальним, допустимо, то вони нюанси такі знають, що навіть, я думаю... О, бачите, це добре, що знають не всі нюанси. Знають. А для містян це, опа, обрізали сильно. Та ви ж не знаєте, може це дерево так і повинно обрізатися. Там іде суха, як ви кажете, санітарна обрізка, да? Людям вже все, знищують дерево, і це бучу подимають в стакані води. Що має зробити влада і що мають зробити містяни для того, щоб в наступному році петиції такої не було? Що треба зробити? Кажіть. Я думаю, тут, ну, перше, співпрацювати і чути одне одного. Це перше. Завчасно, бути відкритими. Завчасно співпрацювати, чути один одного. Друге, сформувати конкретний план дій і розписати відповідальність за кожний елемент цього плану, що має робити містянин, наприклад, або група активістів, або, наприклад, там керівники ОСББ. Ну, тобто на кожного відповідальність покласти за певну дію. Не треба за все місто. Глобальне складається із маленьких частинок. Розподілити ці частинки, якщо ми хочемо щось змінювати, між активістами, між, наприклад, там добровольцями, між, наприклад, тими самими підпорядчими структурами. І діяти. Але діяти не просто прописати і чекати, що щось зміниться. Поки ми самі не будемо діяти, нічого не зміниться. Навіть маленькими кроками, якщо взаємодіяти, то результат буде, точно буде. Але грамотний підхід з трьох напрямків. І економічний, і політичний, і біолого-екологічний, тому що будь-які дії, вони мають бути безпечними. Олександр, що треба робити, щоб в наступному році такої петиції не було? Ну, я вам більше скажу, що вона буде і 100% буде. Просто буде інший, да? Ну, розумієте, є ж політична ще, всіх питань, всіх оцих петицій є політична сторона. О, я, оце, так, в цьому випадку я не ні, думаю. Розумієте, ні, є теж, є, повірте. За 22 роки роботи тут, повірте, що... Що, політичну боротьбу від екології ведуть? В любому, аби тільки покритикувати владу, в любому.
Аби, ну я вам говорю, оце це не проблема, щоб оце траву там, оце, це геть не проблема, розумієте? А зробили проблему, зробили там, почали писати. Ми з Надією Полигодою знайомі досить давно, я не думаю, що в неї якісь політичні мотиви. Буде, допустим, цей вопрос, буде другий вопрос, все одно буде петиція. А що треба зробити, щоб не було? Ну, от ми прибрали політичну складову. Отак робити, тільки це вчасно косити, і я, маючи нагоду, скажу містянам усім і так же ж, керівникам підприємств, установ, організацій, що косіть траву, бур'яни так, як треба, тому що штрафи від 340 до 1700 гривень, залежно від статусу вашого, чи ви керівник, чи ви просто приватна особа. Скажіть, будь ласка, от це ж те питання, яке я вам двічі вже задавав сьогодні. От є у міськраді, можливо, на міськвиконком колись виносились ці питання от сезонного якогось догляду за зеленими насадженнями. Колись наша міська влада розуміла, що це дуже болюче для багатьох містян питання, і що йому треба нормальне людське якесь ставлення дати. Когось покликати, послухати до того, як будуть проблеми. Я ж про що кажу? Ну, є хто у нас там відповідає за це? Все це виноситься, коли є доцільність, коли бачу, що доцільність, коли це треба якісь кошти виділи там на квітники, десь посадить квітники, от там не було їх, а посадить і доглядати. Це ж все кошти бюджетні кошти. О. Да, такі питання виносяться. А як косить бур'ян, розумієте, тресту зеленого господарства чи зараз КП «Благоустрій», ну, такі питання не виносяться. Це само собою розуміється, якби, розумієте. Ну, тут, ну, за це даже, доцільність, надо ж дивитися на, будь-яке питання повинно бути доцільністю, виносу на виконком, на сесію, да, навіть на сесію є виноситься. Посадка там дерев, допустим, потребує кошти, от треба, щоб ці кошти виділила сесія, міський бюджет. Депутати можуть не согласитися, допустим, ну, навіщо нам витрачати на це кошти? Є другі більш глобальні проблеми. А якщо іншим шляхом, наприклад, не коштами, а взаємообміном, звернутися до лісництва, що, наприклад, їм одну послугу, а вони таку послугу нададуть? Ну, то це треба, щоб це хтось займався. Це займається. Всім треба займатися. Є, допустим, комунальне підприємство «Благоустрій», вони там є саджанці висаджують, і квіти висаджують, і ці деревця висаджують. Я і потім є День довкілля. Довкілля зараз, да, раніше були суботники. Все висаджуються, це ж ці дерева, да, є літні там дерева, і це і купляють, закупляють, а то саджанці ці висаджують, що наше підприємство їх. Дорогі друзі, програма добігла кінця. Я дуже вдячний вам за те, що ви знайшли час. Я хочу резюмувати. Мені дуже хотілося б, ну, звичайно, має знайтись якийсь майданчик, на якому люди будуть зустрічатися, щоб влада не там сприймала активістів або простих містян, як там муху, яка от зищить над цим. От мені здається, перш за все, звертати увагу на це потрібно, бо це люди. А люди у будь-якому соціумі, ну, от тут, в нашому місті, на нашій території, в нашій громаді, ну, це ж основне. І тому деякі речі просто превентивно дійсно треба зробити, зібратися, заспокоїти, запросити в комісію, запросити на ту ж адміністративну або на всі оці речі. Але мені здається, що це питання не можна пускати на те, як буде, як Вася завів косу, пішов собі та й все. Бо він діє в рамках посадової інструкції, в рамках посадової інструкції діє там директор ЖЕКа, профільні там управління, всі на своєму місці в рамках інструкції. Діють, а виходить, що іноді чинять зло. При тому, що хочуть всі нашому місту тільки добра і процвітання. Я вам дуже дякую, це були нові правила. Дякую Олександру Бельховецькому, Марія Боброва. В одній з наступних програм поговоримо ще про архітектуру в нашому місті. Чи думає хтось про зовнішній вигляд нашого міста в цьому плані?